Судячи по закордонним джерелам, цены вперше, тобто роботи з цього приводу, я як двох сочек, тобто фахівець по ракети С, по комплексу, зенітно-ракетному комплексу С-200, і відстаював, щоб не різали його і не знімали зі зброєння, тому що дальність дії комплекса С-200 240-255 кілометрів. А зараз, які навіть середнього дальнього радіуса дії, і Петріоти, і сам ТІ, не кажучи про інтегровані системи, ну, максимум 150 кілометрів середньої великі висоти, а цей 240-255 кілометрів, хоча він перевозимий, але безумовно треба було його зберігати і нарощувати. Але ренігатів у нас, відступників, багато було, які різали цю програму, різали наше озброєння, техніки, передавали ворогу, на жаль, і таке інше. Тому, але залишаються ще ракети, можливо, і до комплексу повернутися, як зенітно-ракетного, зараз вже важко. Хоча на той час, коли приймали рішення про сформування дивізіонів, така можливість була наростити ці можливості. І зараз використовується у нас все, що є на зброєннях, на складах і те, що може застосувати. Цю ракету вона 1200 має скорість метрів в секунду, мабуть. І дальності на полігонах ракети, які були неуправляємі, були до 600 кілометрів. От питання у тому, на опрацюванні, які кажуть джерела для наших воєнних науковців по використанню цієї ракети, зводиться, щоб вона долала систему протиповітряної оборони ворога і щоб підвищити точність влучення. Я думаю, над цим іде робота, і так чи інакше будуть досягнути відповідні результати. Але різні дані, в тому числі фото, відео, показували росіяни, ну і деякі закордонні джерела інформаційні, дуже похоже, що це була ракета саме С-200. Тобто робота йде, нам ще треба розбивати місто Керченське, нам багато іншої роботи, бити по об'єктам і на окупованій території, і на території Російської Федерації. Бачите, вони вже залучили ракети і корейські північно, і іранські, і розгорнули свої батареї іскандерів впродовж нашого кордону. Тобто нам треба шукати будь-які засоби для протидії і для нанесення удару. І тому ці роботи, добре, що вони проводяться, якщо проводяться. Іноземці говорять про те, що саме так, і щоб вони долали ці перешкоди і з точки зору точності влучення, і з точки зору подолання протиповітряної оборони, протиракетної в даному випадку Російської Федерації.